вітаю! З вами Люда Вишневицвіт, і сьогодні настав час довгоочікуваного відео, в якому я нарешті розкажу про те, як саме ми збираємо нашу бібліотеку і як ми її впорядковуємо. Відео, де поділено такі три своєрідні теми. Перше – це, власне, процес надходження. Розкажу, де книжки ми купляємо, як ми їх зберігаємо, з яким принципом розкладаємо їх на поличках. Вдруге поговоримо, власне, про електронний каталог нашої бібліотеки, про те, в якій програмі ми його ведемо, яку інформацію туди вносимо. А втретє, я розкажу про наш екслібріс, про те, де ми його замовляли, і взагалі покажу, як я його ставлю. Але на початку скажу декілька слів про те, для чого ми взагалі збираємо нашу бібліотеку і навіщо нам стільки книжок. Для багатьох це і не зрозуміло. Вони вважають, що книги, які ти вже прочитав і не будеш перечитувати, або які і не збираєшся читати, їх треба відпустити і не варто зберігати вдома таку кількість нібито непотрібних речей. Але для нас це свідома позиція. Ми дійсно хочемо зібрати велику бібліотеку і не заради просто кількості, навіть не заради якогось колекціонерства, хоча доля цього все-таки присутня, тому що у нас є до цього нахил, як ви знаєте. Але в основному це заради того, що дійсно кожну цю книгу ми дуже любимо, кожною цією книгою ми пишаємося, і в нас практично немає книг випадкових, тих, які нам не подобаються. Це може бути там всього декілька десятків, не знаю, 3-4, напевно, що і в основному це якісь там художні книжки, які так прочитав, вони пройшли мимо, ти про них в принципі забув. Але в основному всі інші книжки, які у нас є, це або класика, або дуже талановиті художні книги, або все-таки більша частина наукової і довідкової літератури. Так, ти, можливо, ніколи в житті її повністю не прочитаєш, але коли тебе буде цікавити якесь певне запитання, ти можеш будь-яку хвилину не бігти в бібліотеку, не шукати там, переривати в якихось сотнях довідників, а подивитися прямо в своїй бібліотеці. І дійсно ми дуже часто використовуємо ці книги для нашої роботи, наприклад, якщо це етнографічна або краєзнавча література, для нашої самоосвіти, для нашого саморозвитку. Завжди ці книги все-таки використовуються, навіть коли спочатку ти думаєш, що ось я книгу купив, і я її, напевно, що ніколи в житті не відкрию. Потім стається якась така подія, тебе зацікавлює певне питання, ти розумієш, у мене є ця книжка. Наприклад, нещодавно я читала Уліса Джойса, там згадувався вірш ірландського поета Єйця. І я згадала, що у мене є збірка Єйця, я знайшла той вірш, я його почитала інші його вірші, і це доповнило мої враження, власне, про твір Джойса. Це те, за що я люблю нашу бібліотеку. А тепер поговоримо про процес надходження книжок. В основному ми їх купляємо в книгарні Є. Так, там трохи дорожче, але це для нас такий найбільш приємний, найбільш зручний варіант. Кожної неділі після служби ми туди заїжджаємо в книгарню Є на Контрактовій площі. Нас там уже всі знають, ми там довго гуляємо, розглядаємо новинки, гортаємо книжки, маємо з ними такий тактильний контакт. Тому любимо купляти саме там книги. Також інколи заїжджаємо в книгарні видавництв, якщо вони є в Києві. Це в основному наш формат, Смолоскип, Комора, але вони всі в різних частинах міста, тому не часто це вдається зробити. Ну і, звісно, замовляємо в інтернет-магазинах. Найчастіше це Якабу, тому що це зручно, тому що це вигідно, там є майже всі книжки. Ну і плюс я зараз з ними співпрацюю і так кожного місяця роблю там замовлення. Рідше замовляємо на сайтах видавництв, хоча це найбільш вигідний варіант, найбільш дешевший варіант. Але якось чомусь не часто вдається це зробити, тому що це треба робити окремі замовлення, окремі доставки і так далі. Але все-таки деколи замовляю, тим більше, коли там є якісь цікаві акції чи пропозиції. Ну і також часто купляю книги з рук. Це не так часто відбувається на Петрівці, наприклад, тому що, знову ж таки, туди далеко їхати, там не такі вже низькі ціни, і там бувають доволі такі грязні і понищені книжки. Зараз мені дуже подобаються дві групи на Фейсбуці, знову дам на них посилання, це книжкова барахолка, книжковабарахолка.ua. Там дуже класний буває вибір книг, трапляються дійсно такі перлини, тому теж зараз часто там замовляю. Ну і, звісно, частина книжок зараз надходить як подарунок від певних видавництв, як подарунок від колег по цеху буктюберів, подарунки від підписників і так далі. Тому це такі речі, які нібито я не купляю, але все-таки вони приходять в нашу бібліотеку. Ну і раніше ми багато купляли на книжковому арсеналі, там було на раз 20 книжок, 15 книжок, але потім зрозуміло, що це не виправдано, тому що всі ті книги потім можна знайти в видавництв, в книгарні, тому зараз купляємо тільки щось таке найбільш оригінальне і цікаве. Нові книги, придбані протягом місяця, я складаю в окремому місці, не кладу їх зразу на полички, тому що в кінці місяця мені треба зняти відео книголови, тому вони стоять окремо на тумбочці. Коли закінчується місяць, мені треба вже знімати відео, я беру ці всі книги, описую їх, ставлю в них номери, інколи проставляю екслібріси зразу, а інколи роблю це вже і пізніше. Знімаю про них відео, тоді починаю розкладати по поличках. Я вже вам показувала свою бібліотеку, ви не раз її бачили, ви
ви її бачите, в принципі, кожного разу за моєю спиною. Я розказувала, що її зробив мій чоловік, сам накреслив, сам її склав докупи. Вона дуже міцна, вона приліплена до стіни, вона витримує вагу всіх цих книжок. І ми розкладаємо книжки за темами. У нас є поличка з художньою українською та художньою зарубіжною літературою, тобто там по дві полички. Поличка з поезією, поличка про театр і драматургію, з релігійною літературою, біографія, літературознавство, краєзнавство, етнографія, мистецькі альбоми, філологія, наука і так далі. Дуже багато різних тем. Так само у нас книги поскладені і в тій частині бібліотеки, яка знаходиться в чоловікових батьків за містом. Там теж приблизно по таких темах все розкладається. І зараз ці наші полиці просто заповнені повністю, тому кожного місяця, в кінці місяця, коли я їх розкладаю, я виймаю книги, які я вже прочитала або які мені зараз не потрібні, ми їх відвозимо до батьків, а на місце кладу нові книги. Це кожного разу такий для мене челендж впихнути туди все, що ми купили протягом місяця. А тепер перейдемо до найцікавішого, власне, до нашого електронного каталогу. Я його веду в звичайному Microsoft Excel, точніше на цьому комп'ютері у нас стоїть LibreOffice, там є безкоштовний відповідник цієї програми. Вони практично нічим не відрізняються, у них такий самий функціонал, тільки інший дизайн, але файли з цієї програми дуже легко конвертуються в Excel файли, тому ви можете працювати на різних комп'ютерах. І моє найважливіше зауваження перед початком роботи – це те, що кожного разу, коли ви вносите якусь нову інформацію в електронний каталог, вам треба створювати нову версію цього документа. Як ви бачите, у мене є папка «Старі версії», тому перед початком роботи я копіюю поточну версію, одну з них закидаю, власне, в цю папку, а другу переназиваю. Я тут ставлю номер версії, зараз у мене 47, тому я кладу наступну 48, і ставлю дату, в який день я роблю ці зміни. Наприклад, сьогодні у нас 2 серпня, коли я знімаю це відео, і я тут ставлю дату 2 серпня. Тільки після цього файл ми відкриваємо. Це, насправді, таке дуже просте правило, якого мене навчив мій чоловік, але воно не раз уже мене рятувало, тому що одного разу я напартачила, практично зіпсувала все, що я зробила. Якби не було цієї попередньої версії, де я могла відмотати назад, то дуже багато моєї праці пішло б намарно. Тепер, коли ми відкрили наш файл, розповім, яку саме інформацію про книги я туди вношу. В першу чергу у мене стоїть несклізна нумерація. Це, власне, ті номери, які потім будуть присвоєні книзі, і які я пишу на ній. Друга колонка – це колонка автори. Там у мене є важливе правило. Я пишу спочатку прізвище, а потім ім'я автора. Тому що раніше в мене було по-різному. Наприклад, писалося Сергій Жадан, потім Жадан Сергій, потім Жадан С. І програма це сприймає як 3 різних авторів, а не одного. Тому важливо дотримуватися такої єдності і уніфікації. Також, коли авторів багато, я записую їх всі. Коли їх багато або коли автори якісь такі маловідомі чи одиничні, я пишу просто прізвище і ініціали, а для деяких авторів пишу прізвище і повне ім'я. Наступна колонка – це назва, думаю, тут все зрозуміло, тут ми записуємо назву книги. Далі у нас додаткові відомості. Раніше в цій колонці у мене була практично вся інформація, тут були і ілюстратори, і перекладачі, і кількість видань, і редактори, якщо вони були, і просто якась додаткова інформація про книгу. Потім я зрозуміла, що це треба розділити, тому зараз там зазвичай буває або коли книжка за редакцією когось, або коли там коментарі чи примітки якоїсь людини, коли там зазначається, що це якесь там друге видання доповнене і так далі. Такі речі я записую саме в цю колонку. Далі у нас йде колонка серії. Для мене, насправді, це важливо, тому що ви знаєте, що деякі серії я збираю. Далі у нас колонка перекладачі. Тут я записую також прізвище та ім'я. Дуже цікаво відслідковувати, хто в якій мірі і з яких мов у нас перекладав. У нас також і багато цих перекладачів. Ну і ви зразу побачите, що якщо людина переклала якусь таку серйозну класичну літературу, то її роботі і надалі можна довіряти. І наступна колонка дуже пов'язана з нею, це мова оригіналу. Якщо книга українського автора, я пишу, звісно, українська. А якщо це якась перекладна література, я пишу, з якої мови вона перекладена. І це теж дуже цікаво, тому що можна побачити якось так приблизно, з яких мов у нас перекладають найбільше, з яких дуже мало, і якісь кожній новій мові в своїй бібліотеці я дуже радію. Наступна колонка ілюстратор, тут я знову ж таки записую прізвище та ім'я. В основному тут люди, які ілюстрували дитячі книги, але я думаю, що варто було записувати і авторів обкладинок, тому що вони зараз бувають дуже красивими, і інколи я таки це роблю. Наступна колонка, одна з найцікавіших, це видавець. Тут у мене є свій такий певний формат. Я пишу назву міста, 2 крапки, і без пробілу назву видавництва. Також, якщо, наприклад, видавництво Комора тебе називає в книгах видавництво Комора, я пишу просто Комора, щоб було потім простіше це все шукати. Ну і потім цікаво порівнювати, яких книжок видавництва у нас є більше, які саме книги вони
вони видають і так далі. Наступна колонка – це рік видання, то, думаю, все зрозуміло, так само, як і з наступною ще. Це кількість сторінок, цю всю інформацію я переписую з бібліографії, яка є в книгах. І, до речі, далеко не всі автори так роблять, і це мені прикро, бо інколи доводиться навіть самому рахувати сторінки. Далі йдуть дві колонки, які у мене найбільш невпорядковані, це розділ та підрозділ. Я намагалася якось розкладати книжки по категоріях, але у мене поки що нічого не виходить, там такий суцільний бардак. Найбільш точно поділені художні книги, вони діляться на прозу, поезію та драму, також дитячі на прозу та поезію, а от з різними там науковими книгами у мене дійсно проблема, і я буду це найближчим часом якось переробляти. Далі колонка знаходження. Тут я пишу дуже просто те, що знаходиться на квартирі, те, що знаходиться в Євгенових батьків, і те, що знаходиться в Монастириську в моїх батьків. Полички ми не вказуємо, тому що сенсу немає, ми дуже часто це все змінюємо. І також корисна колонка – це прочитано. Тут теж є три варіанти – це Люда, Євген або обоє. Ну і останні дві колонки – це позичено-повернуто. Я записую, кому я книгу позичала, коли мені її повертають, я пишу слово «так». Таким чином у мене є історія, в кого ця книжка побувала, куди вона подорожувала, ну і потім підтвердження, чи дійсно цю книжку мені повернули. Це дуже зручно. І для людей, які часто позичають книги друзям, а потім не можуть їх знайти, це дуже хороший варіант вирішення цієї проблеми. Інформацію в колонках ви можете фільтрувати, наприклад, за окремим автором чи за окремим видавцем. Це цікаво дозволяє побачити, наприклад, скільки книжок певного видавництва у вас є, чи скільки книжок певного автора у вас є. Окрім фільтру, я на загал використовую тільки ще дві функції в цій програмі: це «Найти, замініть» і «Зведена таблиця». Про зведені таблиці ми поговоримо детальніше в кінці цього відео. А от функція «Знайти» інколи буває дуже корисною. Я так шукаю якісь невідповідності або, наприклад, певне слово чи певного автора. Як ви бачите, все дуже просто. Ми користуємося звичайною програмою, просто вносимо інформацію в окремі колоночки. І щодо цієї інформації, ви не маєте записувати все, що ви знаєте про книжку. Взагалі, записуйте те, що є важливим для вас, що є потрібним для вас, що допоможе вам якось упорядкувати свою бібліотеку, зрозуміти, що у вас є, яке воно і де воно стоїть. Тому тут варто розробляти під свої потреби. Для мене, для нас взагалі зручна така система. Тут дійсно є та вся інформація, яка нам треба. І, можливо, з часом я ще буду щось додавати або навпаки забирати. А тепер розповім про наш Екслібріс. Це така ось початка. Ми давно хотіли такий зробити, нам подобалася українська графіка, власне, українська книжкова графіка, але ми якось ніяк не могли придумати, що саме там має бути зображено. Ось одного разу на Андріївському ми зустріли дівчину Настю, яка на якомусь святі продавала свої роботи, малювала. І вона, власне, малювала в такому дуже графічному стилі. Ми їй скинули свою фотографію, вона зробила нам отакий от портрет, додала з книг Євгена та Люди. Ми тут стоїмо з книгою в руках. Прислала нам цей відсканований малюнок, я його переслала в фірму, яка виробляє штампи. Це Черлана Десінг. Вибір мій впав на них, тому що я на той час не працювала дизайнером. І директорка цього видавництва мені перевела цей малюнок в вектор і, власне, виготовила цей штамп. Прислала вже такий от готовий офісний варіант. Але я залишу послання на цю фірму в описі до цього відео. Але, в принципі, такі печатки виробляють дуже багато фірм. Практично в будь-якому місті можна такі замовити. Ось, в принципі, все найважливіше, що я хотіла розповісти вам про нашу бібліотеку, про її впорядкування. Ще в кінці розкажу про таку цікаву функцію Excel, як зведена таблиця. Це взагалі дуже така захоплююча річ, яку навчив мене мій чоловік. Я нею користуюсь на дуже такому примітивному рівні, але вона дозволяє, власне, зробити певний аналіз і виправити мої помилки, яких є дуже багато в цій базі. Наприклад, у мене є така таблиця за авторами, за серіями і за перекладачами. Я там провела таку собі перевірку, і, наприклад, там зразу видно, що одного разу я написала прізвище автора з помилкою, там одна буква, і це вже показано як окремий автор, я тоді це все виправляю. Так само було стосовно серії, тому що, наприклад, я знаю, що у мене є 10 книг дорослої серії від Іваби Галамаги, а там показує тільки 6. Я тоді додавала цю інформацію, ну і взагалі таким чином підчищала довго цю базу і ще, в принципі, перебуваю в процесі. І зараз ми разом з вами створимо таку зведену таблицю за видавництвами. Для початку вибираємо ті колонки нашої таблиці, які нам знадобляться, у мене це всі, в яких є інформація. Далі на панельці інструментів нажимаємо кнопку «Створити зведену таблицю» і в нас випливає таке от віконечко, в якому ми маємо вибрати, за якими категоріями ми хочемо сортувати інформацію. Цього разу у нас це видавець, тому ми переносимо його
в віконечко поля стовпців, а в вікні поля строк ми переносимо такі категорії, як автор, назва, рік видання та номер. Тепер ми натискаємо кнопку ОК і бачимо, як в окремій вкладці, в окремому листі у нас створюється наша зведена таблиця, яку ми можемо назвати так, як нам подобається. Тепер ми бачимо, як наші видавництва розташовані в алфавітному порядку, і біля кожного з них є ті книги, які вони видавали, які є у нас, де є інформація про автора, назву та, власне, рік видання. На цьому буду закінчувати своє відео. Надіюсь, що вам дійсно було цікаво його переглянути, що ви отримали корисну інформацію. Якщо у вас є ще якісь запитання чи уточнення, то обов'язково задавайте їх в коментарях або в приватні повідомлення, я з радістю відповім. І я вам бажаю, щоб ваші бібліотеки склалися тільки з найкращих книг, щоб ви їх швидко та легко упорядковували. І взагалі, гарного вам літа, гарного настрою і приємного читання. До нових зустрічей, бувайте!